Як і обіцяла, вже за мить говоритимемо про хустки, а саме про їх значення в українській історії, в історії нашого народу, адже хустка була важливим ритуальним атрибутом, значення якого збережено почасти дотепер, і тому що вишита, і тому що прямокутна, і тому що голову покривала. У казці хустка – це був чарівний предмет у сні. Хустка означала хорошу звістку або навіть сватання. Ну, а у пісні хустка символізувала вірне кохання. А на покрову, напередодні цього свята ми з вами і знаходимося сьогодні, дівчата покривали свою голову хустками і казали: «Покрівонька, покрівонька, покрій мені горівоньку, хоч онучою, хоч ганчіркою, хай не буду більше дівкою». Про історію хусток і про їх значення говоритимемо вже за мить з нашою ранковою гостею. Доброго ранку бажаємо ще раз усім нашим телеглядачам і зустрічаємо нашу ранкову гостю. Доброго ранку. Здравствуйте. Сьогодні до нас завітала Анастасія Свиридченко, керівник гуртка дизайн-студії МОД Херсонського професійного училища сервісу та дизайну та Херсонського державного будинку художньої творчості. Пізнали, безумовно, всі Анастасію, хто є постійними телеглядачами нашої ранкової програми «Ранок на Скіфі», адже з'являєтеся ви завжди напередодні якихось свят значимих для всього народу, для нас, мешканців Херсонщини та й України, жителів. Ну і сьогодні зустрічаємося напередодні великого православного свята Покрови, Дня Пресвятої Богородиці, який відбудеться вже 14 жовтня. Ну, а невід'ємним атрибутом цього свята є, звичайно, хустка. Адже для того, щоб піти до храму, піти до церкви, треба обов'язково покривати голову. Але те, що це треба робити, знають всі. А от про історію хусток і про їх значення в історії українського народу і козацької доби, зокрема, мало хто знав і мало хто чує. І сподіваємося, ви нам сьогодні про це розповісте. Звісно, розкажу. Начнемо з того, що праздник Покрова, Покров Пресвятой Богородицы, ассоциируется с платком. Почему? Есть такая одна из легенд, что в X веке в центре православия Константинополь, столица Византии, этот город был окружен врагами неправославными. И жители, которые находились в храме, молились о Пресвятой Богородице, о защите их и помощи им. Пресвятая Богородица явилась, сняла с головы покров, покрывала, и накрыла их, и таким образом они стали невидимы для врагов. И с этим началось уже в 15 году, как бы начался праздник, который ассоциировался не только с обрядами, но и с платками. Платок на самом деле он олицетворяет верность женщины, любви, признание, привязанность. Подарить девушке платок, и она его, если принимает, это символизировало согласие и уважение. В старину платки были разнообразные, но самым чистым и самым светлым для праздников и вообще для повседневных дней был платок белого цвета, вышитый разноцветными нитками. Вышивали шелковыми нитками, обязательно должны быть сочетания красных, синих, желтых, ну и розових. На самом деле у нас нету настоящего старинного вышитого платка, потому что это очень редкость и уже никто их не вышивает. У нас уже есть на производстве изготовленные разноцветные платочки. Давайте покажемо белый. Да. Белый платок у нас это идет уже более современный. Его одевают на венчание, покрывают голову. До наших дней дошел один обряд, который происходит во время свадьбы. То есть под конец свадьбы у невесты снимают фату и покрывают ее голову платком, что означает, что она уже замужняя. В старину девушки замужние, женщины носили платки так, чтобы покрывать не только голову, но и прятать свои волосы. А молодые девушки носили платки только для того, чтобы
оберечь себя от жаркой погоды или же холодной, но таким образом, чтобы были видны волосы из-под платка. Угу. Ну, чому так важливо було покривати голову хусткою? Потому что женщине нельзя было в старину ходить с распущенными или же с открытой головой, замужней женщине. Это было очень стыдно на то время. И есть такие исторические данные, что в 17 веке проводили такой опыт, историки больше, они просили женщину снять платок или же хоть немножко показать верх лба, то на ответ они получали отказы и очень большие возмущения, что даже через священников не удавалось говорить женщину снять платок. Угу. До речі, я зустрічала інформацію про те, що один із етнографів, досліджуючи цю тему, історію хусток, ще у той час запропонував жінці показати волосся, зняти хустку. Вона не погодилася, да. І скоріше була згодна показати навіть свою ніжку. Да, да. Було це так, дуже цікаво. Повертаючись до кольорів хусток, кажуть, що ну, ми звикли більше до таких хусток, так, ну, вишиваних, чорних, червоних, ну, більш святкових на наш погляд, але чомусь вважається, що білий колір – це є колір українських жінок на хустках. Білий цвіт, він символізував чистоту, символізував праздник. И чистые намерения девушки. Платок, он же символ чистой души. Он есть оберегом женщины. Он оберегает женщину от всего злого, лихого и всех болезней. И он является неотъемлемым атрибутом украинского образа, то есть украинского костюма. Его не только могли носить, покрывая голову, но еще и как неотъемлемый аксессуар одежды, как и у вас, покрывая плечи. Ну, у меня такой дещо украинский вариант, так? Трошки да, є. Да. Але, но ну, он идет темного цвета, это сейчас уже стали модны разноцветные платки, потому что они пошли больше от болгарских стран, а те на сам период переняли их у персов и турков. У нас же в старину на Украине черный цвет платок имел знак, как бы сказать, горя. Его одевали только, если случалась какая-то трагедия или же кто-то из родных умер. Насчет а щодо обрядов, червоних, да? Червоних хусток? Червоні бо хустки? Інколи зустрічається, знову ж така інформація, що червоні хустки вішали навіть на двері після покійника. Так, да, да, да. Це був обряд, щоб люди могли побачити, що тут горе, і потрібно було на ворота зав'язати красного цвіту платочок. Угу. Ще були в старину такі, такой обряд, что девушка, да, еще я перейду к тому, что платки были очень известны в эпоху казачества. И когда девушка вышивала платок, она дарила своему жениху, казаку, например, и он его оберегал как неотъемлемую часть, ну, даже как саблю. Он не мог с ней расставаться никогда. Если же казак погибал, ему прикрывали платком лицом для того, чтобы, как по преданию, хищные птицы не смогли виклювати глаза і напитися української крові. Угу. Ну і відтак хустка ставала оберігом не тільки для самої дівчини, але і да, для її да, коханого. Да. Є така символіка, що якщо дівчина дарить воєнному парню платочок, то він становиться його оберегом. Не тільки признання вічної любви і вірності, але й оберегом. Было еще в старину обряд, когда девушка вышивала платочек и завязывала его на руку парню, это означало, что у них скоро будет свадьба. Конечно же, платки очень были распространены на Украине как символ определения статуса женщины.
так как девушки молоденькие, я же уже и говорила, что носили только, чтобы защитить себя во время жары и холода, на сам период они не ходили в платочках, они носили ленточки разноцветные или же венки. Вот. Насчет цветов и узоров я добавлю, что платок вышивался, начиная с углов. Вышивали сначала углы, а потом уже центр. Но со временем начали вышивать только углы, и от него уже вся площадь платка занималась мелкими деталями узоров. Ну, наприклад, такая хустка, так бачу? Да, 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 но здесь оно больше уже по всему периметру, по краям было. Был рисунок. Ну, как видите, что по центру здесь... не виділен. Ну теж, якщо заглиблюватися у обряди, звичаї, то є різні думки з приводу, чому повинен був зайнятий бути центр, да, потім да, не повинен да, був. Да. Ну, це все було в старину. Тільки можу додати, що до 18 віку вишивалися геометричні узоры. А уже после 18-го уже начали преобладать узоры цветов. Васильков, гвоздик, украшали их узорами стеблей, листочков. Очень редко встречались в старину рисунки на платках с птицами. Это такими, как голуби, петухи. Очень редко. Чому так? Ну, потому что больше девушкам, особенно молодым девушкам, которые на второй день после свадьбы должны были уже ходить в платочке, им больше нравились такие варианты, как... Кучасти, мабуть, так? Да, да, да. Більше їм це було до лиця, да, і, чем... мабуть, до душі. Да. В наш час можна зустріти будь-які хустки, і ось такі тут і геометрія, і будь-які кольори. Поєднання кольорів. Ну і добре, що така традиція все одно є. Нехай не так часто ми вдягаємо ці хустки, нехай тільки по якимось святам, коли йдемо до церкви, або добре, що є такий обряд на весіллі, і дівчата ні в якому разі не хочуть від нього відмовлятися, не бояться вдягти після красивої хати хустку. Так. Ми вам дякуємо за те, що прийшли до нас, розповіли багато таких цікавих фактів про хустки і напередодні покрови Дня Пресвятої Богородиці. Побажання усім телеглядачам. Прошу. Желаю вам ніколи не забувати наші обряди старинні і завжди придержуватися правил. Спасибі. Ходіть завжди під покровом Пресвятої Богородиці. Ну, а я хочу нагадати, що гостею нашої ранкової студії сьогодні була Анастасія Свиридченко, керівник гуртка дизайн-студії МОД Херсонського професійного училища сервісу та дизайну та Херсонського державного будинку художньої творчості.